Нова програма співпраці з МВФ може з'явитися вже у грудні. Про це сьогодні говорили у Кабміні, а ще анонсували останні законопроекти, які розкаже Ірина Розова. Старт левел. Так в уряді анонсували нову трирічну програму співпраці з МВФ. Деталі поки що не розголошують. Зараз проводять переговори, аби вже в грудні затвердити текст нового меморандуму, про який, як обіцяють українські міністри, поїдуть домовлятися в штаб-квартиру МВФ у Вашингтон уже за кілька тижнів. Формально. Зараз досі діє та програма, яка була розпочата давним-давно, відкрита ще минулого року. Реально відбуваються переговори для того, щоб почати нову трирічну програму. Ми розраховуємо, і з самого початку про це говорили, що ця програма буде розпочата в грудні місяці. На розгляд парламенту у середу урядовці подадуть низку законопроєктів. Зокрема, про легалізацію грального бізнесу. Основна ідея – прибрати з вулиць гральні автомати та перемістити їх у готелі. Виходити на вулицю, бачите всюди ці гральні автомати, поряд ломбарди. Я не думаю, що потрібно пояснювати, що це за біда. Величезна кількість людей від цього страждає. Крім того, в Кабміні планують впорядкувати видобуток бурштину. Зокрема, спростити процедуру отримання дозволів, заборонити експорт сировини та посилити кримінальну відповідальність за контрабанду сонячного каменю. А ще на розгляд парламенту представлять програму дій уряду. Згідно з нею, Кабміні обіцяють упродовж 5 років створити 1 мільйон робочих місць та залучити щонайменше 50 мільярдів іноземних інвестицій. Ірина Розова, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер».